Хліб всьому голова, і саме хліб допоможе зробити вам ексклюзивну страву до новорічного столу. Сумніваєтеся? Тож готуйтеся записати рецепт унікального салату «Хлібна скринька». Почнемо! Скажу одне, рецепт цього салату вже розлетівся між усіма моїми друзями та знайомими. Для салату нам знадобиться буханець хліба, вершки, сир, біле вино, набір розкішних морепродуктів, чабрець, цибулька, вершкове масло, рослинна олійка, кріп, перець, сіль за смаком. Ну і, звичайно, помідорчики черрі, які я просто обожнюю. Отже, вмикаємо плиточку. Ла-ла. Нарізаємо цибульку. Треба робити все швиденько, адже новорічний стіл має бути дуже красивим, яскравим. І салатики не мають обвітритися. Цибульку ріжемо дуже дрібно, отако. Наливаємо олійки і додаємо 2 гілочки чабрецю. Який він ароматний! Нехай нагрівається і чабрець віддасть свій аромат олійці. Подрібнено цибульку і я можу сміливо відправляти на пательню. Трошечки хай підсмажиться цибулька з чабрецем. Загальна маса цих морепродуктів – 350 грамів. Ви можете придбати в магазині заморожений морський коктейль, а можете купити морепродукти окремо. Я пропоную взяти мідії, креветки, кальмари, осьминоги і можна додати лосось. І ми маємо зараз їх просмажити. Але кальмари ми готуємо окремо. Я заздалегідь почистила всі морепродукти, порізала їх для того, щоб наша страва була красивою. І тепер ми додаємо до наших морепродуктів 50 мл білого вина. І гарненько його випарюємо. Коли ми були в Карпатах, я куштувала чудовий борщ у хлібі. А от саме салатик у хлібі. О, оце ексклюзив. Так, морепродуктики, до речі, віддали свою вологу. Головне не пропустити цей важливий момент. Пів скляночки вершків відправляються в морепродукти. І наразі я взяла вершки жирністю 33%, не менше. Перемішуємо. Хвилинку ми їх протушкуємо на пательні. І цього достатньо. А тепер я вам розкрию перший секрет. Ви пам'ятаєте про наш кальмар? Його ми додаємо останнім. І смажимо не більше хвилини, щоб не став гумовим. Відправляємо кальмари до нашої суміші морепродуктів. Розрізаємо помідорчики черрі. Додаємо іще трішки помідорчиків. Один залишаю для прикраси. Ще трішечки, мені здається, додати вершків. Ретельно перемішаємо. Волога швиденько випаровується, тому я раджу готувати на великому вогні. Для ніжності нашого салату я додаю тертий твердий сир. Ви можете брати будь-який. Для того, щоб його подрібнити, ми скористаємося кухонним помічником. Завдяки нашій кухонній машині ми зможемо подрібнити сир швидко і без особливих зусиль з нашого боку. Досить вибрати швидкість і все готово. Подрібняємо. Слухайте, як зручно. От і все. Декілька секунд і сирочок подрібнено, як нам треба. Додаємо до наших морепродуктів. Не забуваємо трішки підсолити. Замітьте, що я це роблю саме в кінці. Я використовувала 200 грамів твердого сиру. І трошки перчику додамо. Сирочок розтану. Вау, який це аромат! Відставляю. І зараз переходимо до відповідальної справи – приготування нашого хлібного їстівного посуду. Отже, беремо буханець хліба на будь-який смак. Я рекомендую брати свіжий чорний хліб. Відповідальний момент і відрізаємо ось так, трошки з нахилом. Віддаляємо м'якіш всередині і на кришечці. Дуже зручно робити це ложечкою. Хліб досить щільний, тому зробимо його ніжнішим. А для цього треба знати ще один секретик. Треба змастити його всередини вершковим маслом. Десь виходить столова ложечка масла. Також змащуємо кришечку. І зараз наповнюємо наш хлібний кошик
начинкою з морепродуктів. Якщо комусь не подобається чабрець, ми його видаляємо. Закриваємо наш хліб. І ще один секретик. Нам потрібно зафіксувати цей буханець з салатом кулінарною ниточкою. Якщо у вас немає в хаті кулінарної ниточки, не біда. Її можна замінити на будь-яку шовкову або бавовняну. Тільки будьте уважними. Вона має бути світлого кольору, щоб фарба з нитки не пофарбувала наш буханець. Якщо не виходить добре закріпити ниточкою, можна закріпити зубочистками. Тут лишаємо шматочок і зверху зав'язуємо ниточку. Ви подивіться, нічого не витікає, все зафіксовано. Наш салат у хлібі будемо запікати 10 хвилин у духовці, яку я заздалегідь розігріла на 200 градусів. Ми нічим не змащуємо папір кулінарний. Обережненько викладаємо наш хлібець і відправляємо у духовку на 10 хвилин. 10 хвилин пройшло, і я відчуваю, що наш салатик вже готовий і проситься до святкового столу. Зараз видаляємо ниточку і викладаємо наш буханець. Трошки відкриваємо, трошечки покажемо нашу начинку. Викладаємо парочку стручечків гороху, помідорчик розрізаємо навпіл. Ну, тут ваша фантазія, друзі. І притрушуємо пармезаном. Як бачите, вийшло дуже гарно і оригінально. Цей салат можна їсти руками, можна відламувати шматочки хліба і мочати його в цей ароматний соус. Я впевнена, що хлібна скринька вразить всіх ваших гостей за новорічним столом. Ну, а тепер же ж треба скуштувати таку смакоту. Це просто неймовірно. Це супер!